56-55 – вирок українській архітектурі. Такий транспарант в руках одного з архітекторів, що вийшов на акцію протесту на Майдан Незалежності Хмельницького. Напис на іншому – 56-55 – корупція в будівництві. Із такими гаслами на всеукраїнську акцію протесту вийшли архітектори області, говорить голова регіонального осередку архітектурної палати Хмельницької національної спілки архітекторів України Віктор Рудюк. В кожному обласному центрі архітектори роблять таку мирну акцію, так би мовити, звернути увагу на той закон, який збирається прийняти Верховна Рада вже в другому читанні. Перше читання, на жаль, воно пройшло. Ми давали свої зауваження по цьому закону. Закон, скажімо, є недопрацьований, неопрацьований і внесе досить великі ризики. Один із пунктів законопроєкту – ліквідація авторського права архітектора, каже архітектор Сергій Козак. Додає, якщо забиратимуть його авторське право на документацію, він не зможе реалізувати свій об'єкт. Така новація, що навіть приступаючи до проєкту, архітектор підписує угоду, що документація йому не належить. Це призводить до того, що в будь-який момент може мінятися проєктувальник, може змінюватись проєктна фірма, все на откуп замовників. І це сильно повпливає на архітекторів. Архітектор Тарас Козюк переконаний, новий законопроєкт вплине на його діяльність. Позбавлюсь роботи, тому що я думаю, що люди, архітектори, які мають гідність, вони не будуть працювати над об'єктами, які створюються за державні кошти або під державні гарантії. Тому що у них забирають авторське право і фактично вплинути на процес як і проєктування, так і процес будівництва по даним об'єктам фактично не буде у архітектора. Головний архітектор Хмельницької області Ірина Дунаєвська каже, законопроєкт 56-55 забирає повноважень в архітекторів на місцях. Мова йде про те, що кожна громада повинна мати структурний підрозділ архітектури, і який має очолювати головний архітектор. Сьогодні цей законопроект він забирає ті повноваження іменно головних архітекторів на місцях. Нівелює роль архітекторів. Учасники акції підготували резолюцію, каже архітектор Сергій Козак. Це резолюція акції нашої про те, щоб влада врахувала наші побажання, вимоги. Ми передаємо її в обласну адміністрацію, а потім з проханням передати її в Верховну Раду, там, де приймається в даний момент це рішення. За словами інспектора сектору публічного нагляду відділу превенції Віталія Горбадюка, на акцію протесту зібрались 20 осіб. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.